Ніякого м'яса та хутра. Таких поглядів дотримується й Анастасія. 11 років тому вона стала вегетаріанкою, а 4 роки тому – веганкою. Каже, для неї веганство – це не просто відмова від якихось продуктів, це стиль її життя. А головний мотив – не шкодити живим істотам. Зокрема, дівчина не вживає їжу тваринного походження та не носить речі, зроблені з живих істот. А ще, розповідає Анастасія, веганство позначилося і на її здоров'ї. Наоборот, себе намного лучше стало чувствовать. У меня там пропали, к примеру, там те же отдышки, может быть, какой-то вот момент даже ощутила то, что состояние волос, состояние кожи стало лучше. Хотя, казалось бы, да, всем нам говорят, что вот пейте детям молоко, там кальций и так далее, кости и все такое. Но, как оказалось, что намного лучше стали волосы і ті ж ногті у мене, коли я перестала це потребляти. А от Денис – завзятий м'ясоїд і не уявляє свого життя без шматка смаженого курча. До вегетаріанства ставиться негативно. Каже, батько з дитинства вчив, справжній чоловік повинен їсти м'ясо. Тому воно в його раціоні щодня. Я м'ясо люблю дуже сильно в жареному виді. Іноді люблю. Принимаю вареное мясо, но не всегда оно мне по вкусу просто бывает. Оно бывает немножко пресновато. Именно поэтому по большей части жареное, шашлыки, крылышки, ножки – это мое самое любимое. Естественно, курица гриль. Она не совсем жареная, но очень-очень вкусная. Тушеное мясо люблю. Как можно не любить молоко, допустим? Природа, в принципі, создала це все так, щоб ти мог цим пользуватися. Лікарі ж запевняють, людині потрібне збалансоване харчування. Недоліки є і у веганстві, і у зловживанні м'ясом. Організм вегана недоотримує необхідних елементів для повноцінної життєдіяльності. А от надлишок червоного м'яса підвищує ризики виникнення раку та прискорює старіння організму. За словами лікаря, золота середина – вегетаріанство. Це коли людина виключає зі свого раціону лише деякі продукти. Если выбирать такое растительное питание, то с точки зрения диетологов более грамотно выбрать вегетарианство. Это те преимущества, которые можно грамотно сочетая растительную и животную пищу, буквально собрать идеальный рацион. Идеальный рацион, который меньше всего будет иметь и нагрузки на пищеварительный тракт, и омолаживать клеточный состав организма, то есть препятствовать старению и быть препятствием для онкологических заболеваний и укреплять иммунитет. Отже, кожен вибирає для себе сам, як харчуватися і що для нього краще. Спеціалісти ж кажуть, головне – слухати своє тіло та зважати на рекомендації експертів. Олександра Філь, Дар'я Пшенична, Сергій Язовських, Олександр Вернігоров, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».